пам'ятаю. По-друге, якщо у вас є такі факти, знову ж таки, ви звертайтесь, будь ласка, правоохоронні органи. Те, що робить, перед тим, те, що робить. Це ж вишки всі. Почекайте. Якщо ви хочете поговорити, поговоріть. А потім я буду відповідати. Я перепрошую. Да, Тепер відповідаю вам. Що стосується цього, можете звернутися в правоохоронні органи відносно того, яка шкода чи що інше було нанесено міському бюджету. Що стосується інших питань, то я так скажу, читаючи, я це пройшов, я Максиму Юрійовичу кажу про те, що ви знаєте, раніше все, що було в місті, будь-яке що, все говорили, що це все Федорука. Сьогодні є інший кандидат, і кожного разу, коли до мене приходять, звертається, що це все Бурбака. Хтось робить, програв тендер на внутрібудинкові проїзди асфальтування. Кажуть, що це Бурбак там асфальтує. Тому що на цьому ще до каналізації. Все, що інше, все говориться, це йде просто цілеспрямована кампанія по дискредитації народного депутата Максима Бурбака. Те, що робилося, як зараз вияснилось, по дискредитації Народного фронту і прем'єр-міністра Яценюка. Все тайне колись стане явним. І обов'язково це буде відомо, хто, що і за що робив і розповідав всякі небулиці. Ви не пам'ятаєте, хто був ініціатором цього проєкту рішення? Я продовжу питання. Чи міг хто-небудь винести цей проєкт рішення на виконком, не погодивши з вами? У нас, як би мені не приписували, що я був диктатором там і тому подібне, я був визнаний саме демократичним мером в свій час України. І всі питання, які готувалися, вони розглядалися на виконкомі або на сесії. В тому числі, ви це добре знаєте, коли були депутатом Чернівецької міської ради. В тому числі, ваші питання, які ви виносили на сесію як депутат Чернівецької міської ради. Ви зі мною їх ніколи не погоджували. Я перепрошую, у мене питання. Давайте повернемося до нашої.